За звання кращого студента боролися 8 учасників з 4 університетів та 2 коледжів. Перший тур конкурсу називався «Візитівка». Учасники мали розповісти про себе за допомогою міні-фільмів. Деякі конкурсанти робили це з гумором. Другий етап – конкурс талантів. Студенти підкорювали публіку та суддів вокальними і танцювальними здібностями. Наостанок конкурсанти розповідали про добрі справи, які робили у своєму житті. Це допомога дітям-сиротам, літнім людям, учасникам антитерористичної операції. Добрі справи – це не свято, це наше повсякденне життя. І іноді просто посміхнутися і побажати здоров'я пересічному громадянину є дуже важливим, адже це може змінити його життя. Підсумувавши бали за 3 конкурси, суддівська колегія визначила переможця. Ним став Павло Ковпак. Честно говоря, я и растерян, и счастлив, потому что, ну, действительно, над этим проектом лично я работал очень много, и мне, безусловно, очень приятно, что победа досталась мне. Окрім переможця за комплексною характеристикою, визначили найкращих за окремими номінаціями. Так, у категорії «Діяч» переміг голова літературного клубу «Фенікс» Олександр Єгоров. Студент каже, немає переможців та переможених. Ми – одна студентська сім'я, і наша головна ціль – це зробити Україну ярче, а наш город краще, і розвивати нашу молодіж і наших громадян. Переможець Павло Ковпак тепер представить Миколаїв на всеукраїнському етапі. Але, каже, навіть не знає, де і коли він пройде, бо перемога стала для нього несподіванкою. Чесно говоря, я не интересовался, потому что ну, максимум, на что я рассчитывал, это призовые места, не рассчитывал на победу. Но вот сейчас, после конкурса, узнаю, когда уже будет всеукраинский конкурс. Тепер Павло Ковпак обіцяє ретельно підготуватися до всеукраїнського конкурсу, аби достойно представити рідне місто. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.